Фундук дуже смачний і неймовірно корисний горіх з великими, солодкими ядрами, в яких містяться по-справжньому унікальні мови та мікроелементи, необхідні організму людини, і в першу чергу, клітинам головного мозку. Раніше фундук вирощували виключно в південних регіонах України, але після створення сучасних морозостійких сортів ним зацікавилися садівники-аматори з більш північних областей. Сьогодні саджанці морозостійких сортів фундука користуються величним попитом у садівників західного, центрального та північного регіонів України. І скрізь він чудово зростає і дає високі врожаї неймовірно смачних горіхів. Фундук не вимагає якогось надто ретельного догляду. Навпаки, він досить непримхливий. Але є певні тонкощі при його посадці та вирощуванні, без знання яких хорошого врожаю горіхів не отримати. Тому сьогодні ми детально поговоримо про ті, як правильно посадити і виростити фундук на своїй ділянці, враховуючи його особливості та місцеві ґрунтово-кліматичні умови. Фундук дуже давня рослина. Археологічні розкопки свідчать про ті, що його вживали в їжу ще первісні люди. Завдяки своїй високій калорійності, він допомагав вижити першим людям у льодовиковий період. Згадки про цей поживний і лікувальний горіх є і в працях давньоримських і давньогрецьких філософів та істориків. Вони приписували фундуку магічні властивості і пропонували його як основний компонент для еліксиру безсмертя. Більше 6000 років тому фундук почали вирощувати на Кавказі та в Південно-Західній Азії. На початку минулого століття промисловим вирощуванням фундука займалися в Туреччині, Греції, Італії, Іспанії, на Кіпрі та в США. В Україні промислові плантації фундука були розташовані в Криму та інших південних регіонах. Ідея створення північних сортів фундука належить великому українському селекціонеру. Йому вдалося створити перші вітчизняні сорти фундука, використовуючи як батьків морозостійкі сорти ліщини та великоплідні південні сорти фундука. Зараз цю роботу успішно продовжують найбільші науково-дослідні центри країни. Фундук просто унікальний за складом корисних речей, вітамінів і мікроелементів. Ядро в основному складається з різних жирних кислот, у тому числі агринину і лінолевої кислоти, яка не виробляється в організмі людини, а може надходити в нього тільки з продуктами харчування. Адже саме вона бере участь у формуванні клітинних мембран, а також у білковому і жировому обміні речовин. Ядра фундука багаті мікроелементами – калієм, магнієм, кальцієм, натрієм, сіркою, фосфором, залізом, кобальтом, марганцем, йодом, міддю, ефтором, цинком, германієм і селеном. Завдяки високому вмісту марганцю, міді, заліза, кальцію, всієї групи вітамінів, а також вітаміну Д, регулярне споживання фундука сприяє очищенню і зміцненню судом, нормалізує тиск, знижує вміст цукру, сечової кислоти, протромбіну і білірубіну в крові. Фундук – чудове джерело рослинного білка, місто його до 20%, причому він у 1,5 рази перевищує за калорійністю білок тваринний і горіхової олії. Всім вегетаріанцям, незалежно від віку, рекомендуємо включити фундук у свій раціон. Мінеральні солі і унікальні мікроелементи, що містяться в цьому горі, накладати чітку роботу всіх ваших органів і систем. Фундук рекомендовано давати дітям і підліткам, оскільки він активізує роботу головного мозку, покращує пам'ять, концентрує увагу і забезпечує швидкість реакцій. Фундук – невід'ємна частина раціону космонавтів і військових льотчиків. Цей горіх обов'язково використовують при лікуванні стресів і синдрому втоми організму. Навісні, коли у багатьох жителів північних регіонів виникає авіаміноз, фундук дає організму потужну підтримку, насичує його енергією, захищає нервову і судинну системи від руйнування. Крім того, цей горіх перешкоджує розвиток ракових захворювань, виводить токсини, шлаки та інші шкідливі речовини з організму, зміцнює кісткову і м'язову тканину, відновлює клітини печінки, перешкоджує накопичення холестерину в судинах. Важливе зауваження. Ні в якому разі не плутайте фундук з ліщиною. Він її культурна, великоплідна форма. Саме тому не рекомендуємо вам купувати саджанці фундука на придорожніх ринках і в дрібних розплідниках.
Там вам швидше за все видадуть за фундук саме ліщину звичайну, горіхи якої набагато дрібниці і не такі багаті на корисні речі і вітаміни. А сучасні морозостійкі сорти фундука вам можуть запропонувати тільки у великих агрофірмах або розплідниках. Фундук являє собою листопадний кущ або дерево, зустрічається рідше, заввишки до 5 метрів, що належить до роду ліщина родини березові. Крона його дуже міцна і широка. Кора у дорослого фундука гладка, сріблясто-сірого кольору з поперечними лініями. У молодих рослин вона коричневато-червона. Листя велике, до 12 см завдовжки, зелене із зазубринками. На кінцях загострене, біла черешка серцеподібне. Восени набуває золотисто-бежевого забарвлення. Фундук рослина однодомна, вітрозапільна, тому для формування плодів йому необхідне перехресне запилення. Чоловічі квіти являють собою довгі червонуваті сережки, зібрані в суцвіття по 2-4 штуки. Смороду рясно розкидають жовтий пилок, який, потрапляючи на жіночі квітки іншої рослини, запилює їх. Жіночі квітки формуються всередині бруньок на коротких пагонах. Їх можна помітити тільки по виступаючим із бруньок маленьким червоним рильцям, горбкам. У зв'язку з вище сказаним, якщо хочете отримати урожай горіхів, то саджайте на ділянки 2-3 рослини. Сам плід світло-коричневий горіх з великим смачним ядром і дерев'янистим навколоплідником. Залежно від сорту може мати різну форму – круглу, серцеподібну, видовжену. Дозріває фундук до середини вересня, початку жовтня, різні сорти у різні терміни. Плодоношення починається на 3-й рік після посадки. Зберігаються горіхи довго до 10 місяців. Фундук довгожитель. На одному місці може рости і плодоносити не менше 70 років. Година посадки. Ми приготували для вас саджанці фундука із закритою кореневою системою, які чудово приживаються при осінній і весняній посадці. Тому терміни цієї операції не мають значення. Навісні фундук можна саджати після 5 травня, восени до 20 вересня, щоб рослини добре вкоренилися на новому місці. Місце для посадки. Враховуючи південне походження фундука, для нормального росту і плодоношення знайдіть його саме сонячне, підвищене місце в саду. При цьому пам'ятайте, що крона у фундука дуже широка, тому йому необхідний великий життєвий простір. Фундук невибагливий до ґрунтів, не переносити тільки кислі, солоні і передзволожені. Однак, якщо ви хочете отримувати хороші врожаї горіхів, то підбайте про гарне харчування рослин, підготувавши для них родючу, пухку, добре водопроникну і повітропроникну землю. При близькому заляганні ґрунтових вод саджайте фундук на пагорби заввишки 50-60 см і діаметром 90-100 см. Кислі ґрунти восені нейтралізуйте доломітовим борошном із розрахунку 2 кг на 5 квадратних метрів плантації. Посадка. Посадкові ями під фундук копайте глибиною і діаметром 70 см на відстані 3,5 метрів одна від одної. На дно шкірної ями укладіть дренаж із битої цегли або щебеню, бажано вапнякових пірід, кулею 12-15 см. Ями заповнюйте спеціально приготованою ґрунтовою сумішшю, яку складають із верхнього родючого шару, компосту, або перепрілого гною, листової землі і річкового піску в рівних пропорціях. У кожну посадкову яму додайте 2 столові ложки суперфосфату, столову ложку сульфату калію, третину відро деревного попелу і склянку доломітового борошна на кислих ґрунтах. Кореневу шийку при посадці ні в якому разі не заглиблюйте. Вона повинна знаходитись на рівні поверхні землі. Кожен саджанець прив'язіть до посадкового кола заввишки 1,5 метра, щоб молоді кущі не зламалися від вітру або під вагою снігу. Після посадки всі рослини фундука добре полийте, 2 лійки теплої води під 1 саджанець, і замульчуйте всю плантацію соломою або свіжоскошеною травою кулею 5-7 см. Полив. У перший рік після посадки фундук поливайте щотижня по 3 лійки під шкірну рослину. Далі можете обмежитися 2 поливами на місяць, збільшивши норму поливу до 4 лійок під кущ.
Після шкірного поливу землю з мульчею під кущами добре прорихліть і знову вкрийте пристовбурні кола соломою або сеном. Таке мульчування перешкоджуватиме зростанню бур'янів і допоможе довше утримувати волога в ґрунті. Удобрення. Удобрюйте фундук тричі за сезон. Перший раз після танення снігу полийте кущі розчином січовини і